У одному з офісів прекрасна половина дніпровського бізнесу допаковує десяток останніх пакетів. Подбали, щоб у них було все найнеобхідніше – і провізія, і засоби захисту. Дякую медичним працівникам. Это то, что, собственно, мы хотим и выразить нашим приездом. Еще щитки двух видов. Также идут сладости, вода, чай. То есть все то, что может составить вот этот небольшой перерыв между работой. Так звані пакунки подяки вже вдруге бізнес-леді повезуть медикам 4-ї міської лікарні, адже заклад – один з опорних у місті, який з весни щодня приймає десятки пацієнтів з коронавірусом. На сьогоднішній день 4-ї многопрофільної горбольниці із 260 чоловік медперсоналу 100 болеють. Поэтому оставшиеся работают практически за двоих. И поэтому, правда, это очень важно сегодня для них. В лікарні їх тепло зустрічають бійці медичного фронту з різних відділень – від приймального до гематології. В очах втома, але й подяка. У завідувачки терапією Наталі Кваші нині половина пацієнтів у відділенні хворіють коронавірусом. Робочих рук і власних сил не приховує часом. Дуже бракує. Недоїдання, недосипання. Тому що багато хворих, нема коли навіть зробити якусь перерву. Помимо того, що ми працюємо в день, то ще є чергування нічні, тому це сьогодні приходиш, а завтра ввечері йдеш додому. Навантаження досвідчені лікарі ділять з інтернами. Останні сміються, їм пощастило, адже прийшли працювати навесні, якраз коли все почалося. Тож нині і по 10 пацієнтів на одного молодим фахівцям не страшні. Коли цей ковід почався і у всьому світі, особливо в Україні, вперше заговорили за медицину і побачили лікарів як героїв вперше за 30 років існування України майже. І нам ми дуже вдячні, що за нас не забувають. Щоб віддячити медикам, ділові жінки залучали і бізнес-партнерів, і друзів. І горді тим, що жодного разу не чули відмов. Допомогли всі, хто чим міг. Максимально по моїм можливостям, які я можу допомогти, я підключилась. Я підключила партнерів торгової марки, які можуть хоч як допомогти хоч якимись продуктами, щоб вони чувствовали, розуміли, наскільки ми теж безпокоїмося о них, наскільки ми стараємося всіми силами, щоб їх труд був оцінений. Допомагати і дякувати медикам ділові жінки Дніпра планують ще не раз, тож і нова акція, запевняють, не за горами. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».